16 січня минулого року Верховна Рада Януковича приймає драконівські закони. Опозиція блокує систему Рада, і тоді перший заступник спікера, комуніст Ігор Калєтнік, фальсифікує результати, змушує депутатів голосувати руками. Голосування будемо проводити за допомогою підняття рук. Саме після цього на Майдані лється перша кров. Через півроку Генпрокуратура заводить на Ігоря Калєтніка справу. Відносно народного депутата Калєтніка. Проте підозрюваний зникає, а потім із підпілля строчить листи до Верховної Ради про свою невинуватість. За чутками Калєтнік утік за кордон, проте в його маєтку під Києвом будівельники восени ще бачили супердороге авто «Бентлі». Я бачу, туди заїжджала Бентлі. Бентлі «Континенталь»? Чорна, біла? Темно-сірий. Темно-сіра, так? Темно-сірий металік. Ці хороми з'ясувала наша програма. Ігор Григорович записав на те, що Ганну Буртову, пенсіонерку із села на Вінниччині, жінці майже 80. Проте, виявляється, Ганна Трохимівна не одна така в роду багатійка. Її сини теж не пасуть задніх. За моєю спиною 30 тисяч гектарів землі, які належать родині Калєтніків. Тут закритий елітний клуб «Вепр». Сюди прилітають відпочивати на вертольотах. Сюди є трансфер від аеропорту Бориспіль. Готельні номери, сауна, ресторани – все по вищому розряду. Ці масштаби можна порівняти хіба з мисливськими угіддями Януковича в Сухолуччі. Заповідником мажорів стала територія 13 сіл у Вінницькій області в 300 кілометрах від Києва. Сюди закритий вхід. Реклама «Вепру» рясніє словами «віп» та «елітний». Розхвалюють угідня Калєтніка ті ж рекламники, які обслуговували Державну митну службу за керівництва Калєтніка. Мисливські сайти пишуть, готельний номер ще рік тому коштував тут 200 євро, полювання – до 20 тисяч гривень. Тут сам Симоненко изволил кабанчиков с вишки стрілять. Тури до Вепру організовує родинна туристична фірма екс-нардепа Вадима Столара «Яна». Пробуємо через неї записатися на полювання. Но ветер теперь он частного типа и не принимает, скажем так, уже несколько, может, год на охоту людей вот так со стороны. Справді, кажуть місцеві, полювання і відпочинок тут лише для крутих. Субота, неділя вертольотом прилітають і випускають їх. Стріляють. Стріляють. А яким вертольотом? в лес или там? Сюди випускають в ліс. А яким вертольотом прилітав, не пам'ятаєте? Червоний. Отже, збіг. За даними Державіаслужби, червоний транспортний вертоліт Бел-429 належить компанії FIM Consulting Plus, сестри Ігоря Калєтніка Оксани Калетник. А бувало таке. Раніше до цього Майдану, то кожен день він стояв вертольот. А це вже тако прилітає раз. Прошлу неділю то прилітав. Тут є ці і муфлони, лані, Да? і королівський олень. А хто приїжджає охотиться? Ну, я, депутати всі з Верховної Ради прилетіли, поохотилися, набили дичі. І субота-неділя поохотилися, і в понеділок ранесеньку і улетів вертольот. А машинами не приїжджають? Ні, приїжджають буває машинами, Якими? такі наворочені машини. Кому належить ця будівля? Місцеві написали на паркані. Бачите? Калєтнік. А отут внизу злодій. Ну, не дивно, що напис потім дуже довго відтирали. Бачите? Врешті відтерли. Справжнього хазяїна угідь знають усі місцеві. Калєтнік, він тут все ж не сховаєш. Правда, в документах геть інші прізвища. Офіційно тут знаходиться туристичне мисливсько-рибальське господарство «Вепр». 30 тисяч гектарів мисливських угідь Вінницька обласна рада віддала підприємству у 2000-х на 30 років. Тоді Ігор Калєтнік пішов угору на митниці, а його батько Григорій Калєтнік став нардепом. Власниками «Вепру» записані вінницький бізнесмен Руслан Романенко та двоє братів – Василь та Олег Буртові. Василь Буртовий, депутат Вінницької обласної ради, входить до комісії з питань охорони довкілля і раціонального використання надр.
Проте, як і його брат, ніколи не мав ніякого бізнесу. А от сестру мав. А вона вийшла заміж за Ігоря Калєтніка. Так і з'явився вепр? Питаємо. А звідки гроші на це підприємство? На 30 тисяч гектарів і на закритий елітний клуб? Можу вам ще розказати, звідки в мене діти взялися, де я був, де я їздив, де я робляв вам всю біографію розказати. Так, скажіть, будь ласка, Антоніна Калєтнік ваша сестра? Ну, моя сестра йшов. Відповідальний за Вінницькі ліси звітує. Значить, вепр отримував ці землі, як і всі інші користувачі, на тій умові, що закінчилась на умовах добровільної відмови. Тут, певно, треба пояснити. Сказані чиновником слова значать, приватники і, що важливо, державні підприємства просто відмовилися користуватися своїми мисливськими угіддями. Державне підприємство пана Іванця, наприклад, подарувало вепру під 2000 гектарів. А причина? Ми не мали цілі залишити собі всі землі в користуванні, тому що ми не могли б дати їм ради. Майже 6 тисяч гектарів з такої ж причини подарував родичам Калєтніка районний лісгосп. Решту – сільські ради та приватники. Віддали задарма, бо хоч у законі і сказано, що за користування мисливськими угіддями потрібно платити, але не написано скільки. Тому До 1 січня 2015 року ніхто із всіх 10 користувачів, які є в області, ніхто нікому за користування мисливськими угіддями не платив, в тому числі і вепр. полюють у калєтників і на живе, і на неживе. У сусідньому районі бізнесмену-комуністу належить кар'єр з видобутку декоративного каміння. Зараз наша знімальна група у місті Ямпіль на Вінниччині. Це місто свого роду унікальне, адже тут видобувають камінь-пісковик. Із нього роблять облицювальну плитку, паркани, будинки і ось такі скульптури. Замовлень так багато, каже місцевий сторож, що працюють кілька бригад. Ось так виглядає камінь-пісковик, який видобувають у кар'єрі Калєтніків. Він лежить на вході до кар'єру величезними брилами. Ліцензія на користування родовищем у дружини Калєтніка Антоніни записана на її фірму «Південь». Ця компанія зареєстрована ось у цій квартирі. Тут прописаний Микола Олійник, 71-річний пенсіонер і директор фірм Калєтніків. Це кум А кум кого? Григорія чи цього Ігоря? Григорія. А він хресний Ігоря чи хресний Оксани? Ігоря. Точно Ігоря? Точно, так. Хрещеного батька Ігоря Калєтніка добре знають і в селі Велика Кісниця на Вінниччині. Він, коротше, як підставне лице. Я цього не боюсь сказати. Кого? Калєтніка, Григорія Миколаївича, кого? 920 гектарів землі за межами села місцева районна рада кілька місяців тому віддала під фермерське господарство кума Калєтніків, пенсіонера Олійника. Там був розіграний цирк, і 920 гектарів нашої громади улетіло до Олійника. Йому і так мало землі, він везде набрав. Але 900 гектарів – не перше захоплення місцевих ланів. Найбільший головний біль селян – пайова земля, яку вони втратили. Село Велика Кісниця. Майже вся земля тут належить місцевим людям. Проте понад 3000 гектарів загарбала фірма, яка належить родині Ігоря Калєтніка і називається ТОВ Великокісницьке. Лише за словами керівництва цієї фірми, приносить вона Калєтнікам щороку 8 мільйонів гривень. Коли в селі розвалився місцевий колгосп, землю розпаювали. І фірма Калєтніків, власником якої нині значиться батько Ігоря Калєтніка Григорій, орендувала паї у понад 2000 людей. Платили їм трохи зерна і грошей, а 2008-го сказала, за орендною платою приходьте з паспортами. Нам казали паспорта брати, коли отримали зерно, і приходити на склад. При полученні зерна ми підписували чисті бланки оцих договорів. А що там було прописано в цих чистих? Нічого. Калєтніки шантажували їх, стверджують селяни. Не підпишете чисті бланки, не отримаєте зерна. Порожні бланки. Є людина, яка підписала порожній бланк. Хто підписував? Всі підписували. Усі б не давали зерна. Паї частини селян калєтніки просто засівають і не платять за це ані копійки. У мене зараз є договір не підписаний, так? І зараз КСП мені нічого не надає на цей договір, так? Вони пользуються цією землею, і я нічого не отримую.
Тому що вони, якщо я хочу, вони кажуть, якщо хочеш зерно отримати, підписуй на 25 років. Калєтнік зайняв навіть паї давно померлих людей, після смерті яких договір розривається автоматично. У мене помер чоловік 7 років назад. І за цих 7 років я 1 рік отримала хліб, і більше мені не дають хліба. На якій основі це мені не дають цей хліб? Сказали, що підписати на 25 років, тоді я буду отримати цей хліб. Ще сотні людей віддали паї калєтнікам на 10 років. А нещодавно дізналися, оренду продовжили ще на чверть століття, без їх відома. І це не мама розписала, не мамина підпис. Ось її вона розписалася мені на листкові. Як вона розписалася? Вона проробила 20 чи 30 років на тракторі. Вона може звірити путівки, ось підписи, ось. За нею розписано, ось її підпис. Вона розписується увесь вік так. Оце, так? Да. А ось мій. Ось, я в школі плохо вчився, я так виводити не годен. Ось, це моя розпис. Ось, дивіться на цю розпис. Міг я так вивести? Проти самоуправства калєтніків кісничани шукають правди в судах. Проте пайовики – переважно колгоспники, а калєтніки – одні з найвпливовіших людей у країні. Ми були в Крижополі, наняли адвоката, теж були. Ось у нас ця команда, ми були усі там. Він сказав, якщо калєтник фігурує, я братися не буду там, все. Це директор фірми калєтніків. Він, правда, вдає, що про власників нічого не знає. Я тут керую, тут директор. Всі питання господарські вирішую я тут сам. Я не знаю, хто заснув. А селяни взагалі самі винні, що їх обікрали. Ну, як це, знаєш, дали усі? Значить, вони дурні, що вони постійно підписували. Так виходить. Вони самі себе кажуть, що ми дураки. Проте фахівець запевняє, у селян високі шанси відбити свої паї у родини комуніста-втікача. У них шанси дуже високі, тобто закон повністю на їхньому боці. В більшості випадків мова йде саме про розірвання договору. Новини хороші. От тільки команда калєтніка чогось занервувала. Перед виходом сюжету нам зателефонував нардепутат Андрій Шенькович. Раніше він очолював департамент ЗМІ у губернатора Григорія Калєтніка. А тепер ось і сам став народним обранцем. Депутат повідомив, з якогось товариства Великокісницьке йому прислали листа. Що це за фірма і хто її власник, депутат не знає. Проте люди говорять, що на їхню фірму зводять наклеп. Журналісти взяли у селян 40 тисяч гривень за сюжет. І взагалі, краще б нам нічого не показувати. Ваш керівник вашого каналу, він не буде там цього передачі, більше гроші, це скандальна передача, вона не буде вас захищати. Ви будете підкреслити, що ви самі, їм треба жарені факти нашого журналісту, значить засудили, чи там, умовно кажучи, винуватили. Да? Пане Шенькович, товарищі калєтніки, прапор червоний вам в руки. Додайте до позову ще один жарений факт. Нещодавно у знаменитому будинку монстрі на Грушевського у Маріїнському парку столиці Ігор Калєтнік купив квартиру і записав її на дочку Владиславу. Дивіться, тут двері ліфту зроблені з мармуру. Це не плитка якась, це справжній цільний мармур. Ігор Калєтнік зараз у розшуку, але квартира, записана на його дочку, дуже швидко будується. Тож зовсім скоро калєтніки побачать зі свого вікна ось це. Дочка Ігоря Калєтніка в 13-му році лише вступила до інституту. Як думаєте, вона могла зібрати 30 мільйонів на купівлю такого житла? От ми хату Калєтніка шукаємо. Оце туди. Чиновник, який все життя працював на копійчаній зарплаті. Але на Януковича. Тому років у 40 вже має десятки мільйонів статків. Чиновник напряму причетний до спроби встановити в Україні диктатуру. Чиновник в розшуку Генпрокуратурою. А його фірми і люди і досі продовжують проводити оборудки. В нього приязні народні депутати у президентській фракції. У нього закінчується ремонт у квартирі, придбаній в найдорожчому місті Києва. Як думаєте, скільки місяців, тижнів або днів лишилось до його офіційного повернення?